Ми команда із Бердянська, і ми палко бажаємо долучитися до освітньої програми Київського діалогу у Маріуполі. Які питання нас переймають? Без сумнівів, у нашого рідного міста дуже багато проблем. Однак на сьогодні ми би хотіли зосередитися саме на таких темах. Нас хвилює брак об'єктів сучасної культури, які б надихали бердянців творити та розвиватися. Саме тому учасники нашої команди створили найбільший у Бердянську мурал площею 150 квадратних метрів з репродукціями робіт відомих українських митців. Та ще кілька муралів меншого розміру в різних районах міста. І ми продовжуємо працювати у цьому напрямку і маємо вже кілька цікавих концептів. Нашу команду турбує тема урбаністики. Нам болить, що Бердянськ мало хто може назвати комфортним та справедливим містом. Тому в 2019 році учасники нашої команди долучилися до адвокаційної компанії з просування велоінфраструктури у нашому місті. І завдяки цьому міська рада прийняла відповідну програму на цей рік. У цій сфері дуже багато роботи, і ми готові працювати далі. Ми з командою переймаємося проблемою екології, тому вже провели і організували 5 заходів з прибирання публічних просторів. До них активно долучалися усі бажаючі жителі міста. Плануємо надалі популяризувати екоцінності та працювати у даному напрямку. Хто ми? Наша команда складається з 6 людей з різним досвідом і з різносторонніми компетенціями. І це дозволяє нам бачити задачі з різних сторін та знаходити найбільш ефективні рішення. Ксенія Клейнос – засновниця єдиного у Бердянську креативного простору антикафе «Час є». Природжена організаторка. Богдан Біляєв – композитор, організатор першого в Україні піано-дей-фестивалю. Також він має успішний досвід роботи в міжнародній компанії арт-директором. Катерина Відман. За її плечима успішні кейси з проєктного менеджменту та фандрайзингу. Олександр Щірський. Професійний журналіст регіонального телеканалу. Я. Хто я така? Туди глазами. Хто я така? Любов Білаш. Акторка, помічниця керівниці керівниці театральної студії. Учасниця фототеатру «Світ без насилля», який допомагає запобігати насиллю у сім'ях. Кирило Поліванов. Це співзаснована громадська організація з екологічного напрямку «Чисто Бердянськ». Кирило знається на сучасних інструментах маркетингу та займається графічним дизайном.